Схоже, що Орбан до Москви приїжджав не лише мир обговорювати. Можна? Можна. Обіймались, як давні друзі. І навіть говорили російською. Будапешт та Москва, попри повномасштабне вторгнення росіян в Україну, залишаються партнерами. Нафтопровід «Дружба» – один з приводів теплих взаємин між Угорщиною і Росією. Та об'єми палива скоротились. Через санкції України. Це називається створення важелю впливу на перемовні позиції. Чи спрацює він? І чому Угорщина погрожує Україні судом? Москва та Будапешт давно співпрацюють. І передусім в енергетичній галузі. Росатом будує додаткові енергоблоки на атомній електростанції ПАКШ. Угорщина імпортує російський газ, а ще нафту. За підрахунками ЗМІ, йдеться про 6 мільйонів тонн російської нафти. А там можуть бути закладені, наприклад, дуже низька ціна, яка дозволяє, наприклад, Орбану розповідати своєму народу про те, що нижчі ціни, наприклад, на бензин. Поповнення може бути партійною касою, в тому числі частина закладена інтересу оточення, в тому числі Орбана і так далі. Російська нафта до Угорщини та Словаччини йде нафтопроводом «Дружба». Він простягається з Росії через Білорусі, західні регіони нашої країни. Один з експортерів – «Лукойл». Компанія посідає у Росії друге місце за обсягами видобутку нафти. А ще це один з фігурантів санкційних списків України, які потрапили під санкції РНБО. Згідно з рішенням Ради нацбезпеки та оборони, прокачування нафти «Лукойла» територією України заборонене. Це рішення є неприйнятним і незрозумілим з боку країни, котра прагне приєднатися до ЄС, а НАТО з огляду на імпорт Україною електрики з Угорщини. Допоки це питання не буде розв'язане Україною, всім слід забути про виплату 6,5 мільярдів євро як компенсації за постачання зброї з Європейського фонду миру. Щоправда, за виплату в ЄС все ж проголосували, попри постійні погрози Будапешта. Угорська влада нарікає на складну ситуацію в енергетиці. Мовляв, без російського «Лукойла» Угорщина втратила третину запасів нафти. І поповнити цю нестачу складно. Це все неправда. Угорщина має інші джерела постачання нафти. Ну, купуйте в Німеччині, купуйте в Польщі, купуйте, наприклад, в Хорватії, там є термінали, які можу прокачати. Тільки проблема в тому, там же ціна буде зовсім інша. От в чому тоді проблема. Тобто ціна буде європейська. А отже, нафта буде дорожчою. Вища ціна невигідна Орбану та його уряду. Тож ті пішли до Європейського Союзу шукати своєї правди там. Але Єврокомісія порушень не побачила. Російський «Лукойл» під європейськими санкціями вже давно. Орбан це рішення назвав несправедливим і вже традиційно розкритикував курс Євросоюзу. Вважатимемо політичними опонентами тих прем'єр-міністрів, особливо про військових і про міграційних, які представляють неправильну з погляду Європи позицію. Звісно, вважатимемо опонентами партійних лідерів, котрі працюють проти Угорщини в Європарламенті. Хоча, на думку європейських чиновників, проти працює саме Угорщина. Країна не дотримується вимог ЄС. У нас є багато судових проваджень про порушення щодо Угорщини, і ми продовжуємо працювати над виконанням зобов'язань. Ми намагалися бути справедливими, аналізуючи ситуацію. Я скажу, що Угорщина є справжнім системним питанням для комісії щодо верховенства права. Україна поки не збирається розблоковувати транзит нафти російського «Лукойла». За словами очільника українського МЗС Дмитра Кулеби, «Дружба» продовжує прокачувати нафту інших виробників. І повністю транзит не зупинений.